телефонував кожен день і він розказував такі ужаси, що він руками відкопував людей з підвалу і плакав при цьому. Я не міг його достати. Каже, приїхали потім МЧСники, 6 часів розкопали, але, слава Богу, достали живим. І він був щасливий від цього. Я дуже пишаюся моїм сином. Це хрещений батько української тактичної медицини, і кожне врятоване в ЗСУ життя зараз, в ньому є частинка Жені, тому що це він викликав, вимучив ночами ці програми, ставлені в центрі. Євген в екіпажі займався евакуацією поранених з місця евакуації до медичних закладів. Але ж якось так смерть сліпа. Не раз проїжджав по цій дорозі, по якій він їхав. Ні, а мабуть, ще обставини виясняють. Мабуть, здетонувала міна після артобстрілу.